Пише одна особа про те, що чи не буде гріхом ночувати в одній кімнаті з її якимось другом. Не зовсім зрозуміло, що за друг. Ну, зрозуміло, що у людей якась там з'явилася якась там дружба, якесь там знайомство. Вони десь там в готелі і так далі. Ну і чи це добре, чи не добре, і так далі. Треба дивитися, що за ситуація, що за люди. Ну, оскільки між вами є якась симпатія. То зрозуміло, що е, крім цієї симпатії, можуть статися у вас якісь інтимні, е, більші чи менші відносини. І, ну, звісно, якби ви були в подружжі, то абсолютно ніякої проблеми немає. Ви ж питаєтеся у мене, християнка, чи, чи це гаразд, чи не гаразд. Е, натомість ви ще не в подружжі, тому я вважаю, що до укладення подружжя, як такого, е, робити щось таке було б не зовсім гаразд. Хоча так само я вважаю, що є ситуації, коли люди з незнайомими людьми десь там ночують. Ну, наприклад, в поїзді заходить якась людина в купе чи в плацкарті, і вона ночує з іншими людьми. І жінки з чоловіками, чоловіки з жінками, і так далі, і тому подібне. І зрозуміло, що це поїзд. Або не знаю, якась там турети. Туристична якась там мандрівка, і люди в якихось там досить тісних обставинах десь там мандрують чи ночують. І ми тут розуміємо, що це якби одні обставини. А тоді, коли люди спеціально десь там собі ночуються, то це вже щось трошки інше. Річ перша, я не рекомендую. Це не означає, що ви одразу там накинетеся одне на одного, хоча хто його знає якби ну, Людина залишається людиною, і в неї залишаються якісь певні свої емоційні, фізіологічні, фізичні потреби і так далі. Тому може щось статися, до чого людина, напевно, би абсолютно ніяк не планувала, не збиралася, але. Скажімо, ці самі статеві відносини можуть відбутися само собою, тому що людина якби не планувала, але ну, ось так відбулося. Коли ми думаємо про якусь річ, там, хорошу чи погану, то важливо про це думати не тільки з точки зору е, події, яка вже відбулася, там, хороша чи погана, але з точки зору обставин, які вели до цієї події. Ну, тобто, умовно кажучи, ми хочемо, не знаю там, що, помолитися, розарій хочемо. Так? От беремо розарій. Е, Замикаємося в якійсь такій, не знаю, кімнаті, де більш-менш тихо, так, де нічого не відбувається, немає ніяких сторонніх шумів. Беремо той самий розарі і молимося або самі, не знаю, з молитовника, з пам'яті чи не знаю, вмикаємо якийсь стрім, і це нам дає теж якийсь певен часовий відрізок, і це нам якоюсь мірою допомагає. І можемо молитися таким чином, так? Тобто, ми створюємо певні обставини, які нас до цього приведуть, або хочемо вивчати, не знаю, що там вишивання хрестиком або вивчення якоїсь іноземної мови. Ми беремо якісь курси, ми визначаємо собі на це щодня якусь певну кількість часу. І стараємося це робити протягом якогось там довшого часу, там, хоча б кілька місяців. Так? І тут так само з цими ж самими обставинами, з цим самим ночуванням. Ну, само по собі, ну, можна сказати, це щось погане, ну, в принципі, ніби ні, дорослі люди і так далі. Але слід розуміти, що ну, ці обставини можуть спонукати і призвести до гріха. Хоча сама по собі, начебто, ситуація абсолютно не винна. Друга річ: навіть якщо між вами там абсолютно нічого немає. А я не думаю, що ви би мені писали це питання, якби у вас там щось справді було грішне. Слід думати теж про інших людей. Е, ні, ні, це не той випадок, що о що скажуть люди, але слід думати про те, що можна комусь дати поганий приклад, і можна когось заохотити до того, що ага, якщо робить ця, а вона, наприклад, не знаю, там для мене авторитет, моя подруга. Ну то значить, і мені це можна робити, адже в цьому абсолютно нічого поганого немає.